22 травня 2022 року Верховна Рада України проголосувала за Закон України про запровадження указу президента України про продовження строку дії воєнного стану та Закон України про запровадження указу президента України про продовження строку проведення загальної мобілізації. Так, військовий стан в Україні протримається до 23 серпня поточного року, а з ним і загальна мобілізація. Підлягають які? Чоловіки віком від 18 до 60 років, а призов здійснюється за допомогою вручення повісток. Що стосується саме ходу проведення мобілізації на сьогоднішній день, в процедурі нічого не змінилося, за винятком того, що мобілізація була продовжена до 23 серпня. Але, в принципі, як мобілізація йшла 3 місяці до сьогоднішнього дня, так вона буде продовжуватися і наступні 3 місяці. Що стосується вручення повісток, то, в принципі, тут також нічого не змінилося. В основному повістки вручаються за місцем проживання, за місцем роботи або ж вже безпосередньо в самому територіальному центру комплектування та соціальної підтримки. Законодавством регламентовано, що повістка може бути вручена після попереднього встановлення особи. Сьогодні ми можемо спостерігати, що повістки вручають не лише за місцем проживання чи роботи, а й на вулицях, у магазинах та на АЗС. Багатьох обурює цей факт, і люди вважають, що такі дії протиправні. Проте закон не врегульовує, в якому саме місці можна отримати лист щастя. Виникає багато спорів щодо того, наприклад, як вручаються повістки на публічних місцях, на заправках, на ринках. Перш за все, хочу зазначити, що законодавством обмежень щодо місця вручення таких повісток немає. Тобто законодавство взагалі не встановлює ніякий навіть приблизний перелік місць, де можна таке здійснювати. Тобто теоретично це може бути як ваш будинок, так як коридори, ринки, заправки, будь-де, де ви знаходитесь і встановлюють вашу особу, тобто обмежень таких немає. Тобто це не є порушенням. Повістка вручається після того, як встановлюють особу, кому вона надається. У воєнний час потрібно завжди носити з собою документи, що засвідчують особу, і в разі потреби надавати їх для перевірки відповідним органам. На підставі документа, що засвідчує особу, і виписується повістка. Слід відмітити, що вони повинні містити ваші персональні дані, прізвище, ім'я, по батьку, ваше дату місця народження, проживання. Підпис керівника військового комісаріату, тобто територіальних центрів комплектування та соціального захисту, і відповідні печатки. Законодавець також не визначив порядок, де вони мають бути заповнені. Чи вони мають бути заповнені ще в відповідних офісах центрів комплектування, чи на місцях при особистому спілкуванні з особою і встановленні даності. Такої вимоги також немає. Тобто теоретично може бути таке, що на півпусті бланки, які містять відповідні підписи керівників і печатки, будуть на місцях заповнюватися і вносити персональні дані осіб. В такому випадку теоретично формальна дана повістка буде відповідати вимогам, встановленим законодавством щодо змісту і форми заповнення повісток. Також мають місце такі ситуації, коли людину з Силоміць доставляють до військкомату. Такі дії є протиправними. Проте, якщо особа ухиляється від призову та не з'являється у військкомат протягом визначеного терміну, то працівники правоохоронних органів наділені повноваженнями притягнути таку особу до відповідальності. Також ходять різні версії щодо того, чи мають право військовослужбовці на місцях, коли встановлюють вашу особу, відразу відправляти відповідні центри комплектування для проходження медичних комісій, а та й навіть уже на відповідну службу Збройних сил України. Хочу зазначити, що це не так. Законодавством не надано таке право військовослужбовцям. Вони тільки мають право відповідно вручати відповідні повістки. У даних повістках встановлюється дата та час, коли ви маєте з'явитись в відповідний центр. Також законодавство не встановлює вимогу щодо мінімальної тривалості часу, який вам надається для підготовки з'явки до відповідного центру. Тобто це може бути на наступний день, а й навіть у той день. Тобто таких обмежень також немає. Може бути і тиждень, і місяці, таке буває. Але якщо ви не з'являєтесь встановлений відповідній повісті час та дату відповідний центр, відповідний центр комплектування, згідно встановленого наперед порядку, повідомляє Національну поліцію про такий факт. Працівники поліції згідно власних інструкцій та порядків встановлюють дану особу, відшукують і в разі наявності складу адміністративного правопорушення складають відповідний протокол, а в подальшому вже мають право доставити особу в відповідний центр для проходження чи то медичної комісії, чи вже навіть для відправки в відповідний збірний пункт, залежно від того, на якій стадії особа ухиляється, скажімо так, від явки до центру.
Покарання за неприбуття до військкомату за непідписаною повісткою буває як адміністративною – стаття 210, так і кримінальною – стаття 335 Кримінального кодексу України. Є зараз в мережі багато такої інформації, що забирають людей прямо з вулиці. Хочу нагадати просто про те, що людина, яка вже була в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, отримувала свою повістку на явку і не з'явилася за повісткою на визначений термін, заноситься в списки розшуку, які передаються до органів Національної поліції, і вже в подальшому такі люди розшукуються спільно з представниками територіальних центрів комплектування та органів Національної поліції та затримуються з подальшою явкою в територіальні центри комплектування або ж вже для подальшого розгляду їхньої справи згідно чинного законодавства.